До виборів лишилося всього кілька днів. На дільницях щойно почали встановлювати кабінки та завозити все необхідне обладнання. Проте відеоспостереження за всім цим вже ведеться. Ці відеоспостерігачі фіксуватимуть все, що відбуватиметься на виборчих дільницях від початку і до завершення процесу голосування. Крім того, усі камери майже 2 години зможуть писати відео, навіть якщо на дільницях зникне світло. Не залежить від розміру дільниці, взагалі на 2 камери, яка з них одна направлена на столи, там де будуть відмітки йти, і друга на скриньки. Камерами відеоспостереження, говорить Антоніна Петрова, обладнані всі дільниці у Черкасах. Технічні тестування пройшли майже на 100%. Всі виявлені недоліки усунуті. Додатковим відеоспостерігачам радіє і Марія Куріна. Досвід роботи на виборах жінка має чималий. Цьогоріч працює заступником голови ДВК. Камери допоможуть, я думаю, що були випадки, коли виносили бюлетені. Надіємося, що наявність камер все ж таки дасть можливість уникнути таких фактів. Я сподіваюся, що все це буде впливати на покращення результатів. Все це потрібно. А у Комітеті виборців України думку Марії Куріної не розділяють. Запобігти махінаціям у такий спосіб, переконують КВУшники, неможливо. Багато експертів склоняються до того, що ці камери на дільницях, вони не додадуть прозорості виборчому процесу, тому що вони фіксують тільки сам перебіг голосування. А він і так знаходиться під пильним контролем і різних членів виборчих комісій, від різних кандидатів партій, і спостерігачів, і самих виборців. Те, що відбувається за лаштунками, там є вплив на виборчий процес. Тому ці величезні страшні гроші, які були потрачені на ці камери, це просто гроші, які пішли в нікуди, скажімо так. Саме так схильні вважати і чимало українців. Вони майже порівну розділилися на тих, хто вважає, що камери попередять порушення, і на тих, хто думає, що у такий спосіб хтось просто зможе добре підзаробити. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.